Кадри з вирію війни. У Кропивницькому відкрили виставку фронтових світлин «Залізне ТРО». Знімки зробив стрілець 121-ї бригади тероборони Юрій Чорнолуцький під час штурму окупантами українського Сєвєродонецька. А після повернення з передка вирішив показати громадськості, аби знали, що місто тероборонці захищали до останнього патрона. Героїчні фото, за якими криються кров, піт і сльози українських вояків у боротьбі за незалежність, бачив і наш Володимир Іванченко. Це моє хобі, тому я відволікався там своїм хобі фотографією. Фотооб'єктив пана Юрія пропустив крізь себе всі жахіття руського миру. Чоловік захищає батьківщину в складі 121-ї бригади тероборони. Після вторгнення росіян запрошення з військкомату не чекав. 24 лютого сам попросився до лав українського війська. Хоча доти навіть автомата в руках не тримав, а був простим будівельником, що любив на дозвіллі пофотографувати навколишній світ. За своє захоплення і став позивний фотограф. Позивний вже прийшов до мене після того, як хлопці побачили, що я люблю десь полазити, щось пофотографувати в тихий мирний час. З травня по червень Юрій з побратимами тримали оборону в Сєвєродонецьку. Коли перестрілки з окупантами ненадовго стихали, брався за смартфон. Для архівів фотографував усе, що бачив. Емоції воїнів, їхній побут і природу, яку смертоносними снарядами скалічили рашисти. Важко було, психологічно важко. Це було не відразу, це було під кінець нашого виходу. Я тільки тоді взявся до телефону. Це стекло на телефоні було розбите, але це була відраза. Ти залізав до бліндажа після зміни і там редагував їх, і ти відволікався. Ти психологічно був десь там. Не в тому жахіті, а десь наче вдома. На нулі військовий зробив близько 200 світлин. З них відібрав 38 найкращих та об'єднав у виставку. Портрети побратимів у ній найщемливіші, каже Юрій. Тероборонець з позивним «Крокодил» замінив Юрію на фронті батька. Військового смертельно поранили, коли українські вояки виходили із Сєвєродонецька. Ця фотографія була зроблена на бойових позиціях під час того, як закінчився обстріл наших позицій. У нас був так би мовити, перекурс, сиділи, відпочивали після обстрілу. Це на фотографії Геннадій Крюченко загиблий. Дуже мужня людина, дуже хоробра. Фотовиставку Юрія представили на загал у волонтерському осередку «Кропхаб». Побачити світлини можна буде впродовж 10 днів. Дуже важливо бачити ось саме таку історію, таке натхнення, яке відчувають хлопці на бойових позиціях. І дуже класно, що було сьогодні багато людей. І багато людей почули і побачили справжню людину, яка ось проживала ці дні і має своє відчуття і своє бачення цього. Під час презентації окремі фотороботи Юрія організатори пустили з молотка. Вторгували за них 8 тисяч гривень. Також фронтові знімки всі охочі можуть придбати у фотографа особисто, зробивши свій грошовий вклад у перемогу України. Виручені кошти підуть на покупку тепловізорів, дронів та авто для наших захисників. Юрій тим часом планує повернутися на передок і мріє, що незабаром вдасться сфотографувати білий прапор на руїнах Кремля. Володимир Іванченко, новини «Правда тут».